Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Раніше вже говорилося про те, що Львівська міська рада не отримувала жодних коштів на відновлення музею генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича від фонду Петра Порошенка. Попри його публічні обіцянки профінансувати усі необхідні роботи, тепер же Петро знайшов собі і захисників, які почали його виправдовувати та заявляти, що всі ці заяви – брехня. Зокрема, на захист Порошенка стала народна депутатка України Софія Федина. Треба дослухатись до родини Романа Шухевича, яка висловилась за те, щоб музей відновити автентично. ЗМІ порозтягали замовний матеріал про московських українських новин, що нібито Порошенко не збирається давати кошти на відновлення музею генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Це наруга над пам'яттю, довірою і просто відверта брехня. По-перше, як факт приводять офіційну відповідь міської ради, де справді вказано, що коштів не поступало. Але, щоб кошти пішли на рахунок, треба дати згоду на їх отримання і відкрити рахунок, пише Федина. Що найіронічніше, депутатка так хоче відмити ім'я Петра, що звинуватила саму ж міську раду у тому, що вона не отримала кошти. Ну це просто сюр, а де ж ви, захисники Петра, були раніше, коли обіцяли перевести кошти? Тоді про це чомусь ніхто не говорив, а як тільки Порошенка викрили, одразу налетіли. Тіли та й говорять, що насправді винен не він. А може просто треба визнати, що не все так гладко, як би вам хотілося. Але на цьому Федина не зупинилася. Вона розповіла ще десятки причин, чому Порошенко нібито не винен. Не, шановні журналісти, якби вони хотіли розібратись у матеріалі, а не писали замовні статті, то точно би вказали примітку, яка б містила повну інформацію про те, що треба погодити проєкт, погодитися відбудовувати музей за кошти благодійності, дійників і так далі. Але якщо керівництво міста цілеспрямовано зриває відновлення музею, саботує і блокує будь-які дії, пов'язані з відбудовою, то як можуть поступити кошти? По-друге, безпосередньо музей, а не міська рада, уже отримав 100 тисяч гривень на невідкладні потреби. Також випасано сертифікат на 4 мільйони, продовжує виправдовувати Петра Федина. Та й що тут казати, було б дивно, якби вона не сказала, який величезний вклад Порошенко зробив. А все інше, за логікою Федини, вина мерії та музею. Вони ж тут ні до чого. Складається враження, що навіть для таких випадків у порохоботів є свої методички. Тому Федина ще остаточно вирішила звинуватити у всьому мерію. Ну, напевно, так, щоб мало не здалося. Тому якби мерія не займалася політиканством, якби мерія не блокувала і не займалась маніпуляціями, не вигадувала б конкурси, під час проводження яких вже завалиться і те, що залишилося, то гроші не тільки були б на відповідних рахунках, гроші б уже працювали, і музей би вже міг би бути на завершальній стадії відновлення. Але йде четвертий місяць від дня, як окупанти поцілили в музей Шухевича, а робота досі стоїть. Тому закликаю мерію припинити незрозумілі танці навколо музею, а дослухатись до родини Романа Шухевича, яка ще 17 січня 2024 року на круглому столі одностайно висловилась за те, щоб музей відновили автентично, пише Федина. Можливо, ми чогось не розуміємо. Але як так вийшло, що Порошенко не зробив жодних дій, щоб виконати свою обіцянку, але в кінцевому результаті винна мерія? А що, Петро не зацікавлений у тому, щоб відремонтувати музей? Чи як? Чому винні всі, крім нього? До того ж, якщо людина дійсно хоче щось зробити, то вона, не зважаючи ні на що, бере та робить, вирішує усі проблеми та затримки, а не сидить склавши руки. То, можливо, Порошенко та його команді потрібно менше переживати за публічність та ідеальність Петра, а просто виконувати дані обіцянки. Бо як на піар-кампанії, то у Порошенка є і гроші, і час, і бажання. А якщо потрібно щось зробити дійсно корисне, то він ні до чого. Хай самі випрошують отримати те, що їм пообіцяли. До того ж, дуже цікаво, скільки ще часу Порошенко буде відкладати цю свою обіцянку і прикриватись своїми захисничками. Невже він думає, що таким чином вдасться від всього відхреститись, а народ просто забуде? Ну це ж смішно. Петро, роби щось. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.